Не просто ямами, а суцільними проваллями вкриті автошляхи у межах населеного пункту Загаття. А також відсутні майданчики, належні простори для дозвілля. Крім того, капітального ремонту потребують і заклади освіти. Їх станом місцеві мешканці обурені. Школи та садочки потребують ремонту. Батьки школярів прагнуть, аби у їх дітей були належні умови для здобуття освіти. Дуже багато нам треба чого робити. І стадіон, і садочок у нас також вже дуже, треба би дуже на нього фінансування велике. Я як мама двох хлопчиків ходила, хлопчики ходили мої в ясельну групу. Також у нас там чуть-чуть критична ситуація із каналізацією. Треба би, бо в нас чуть-чуть підтоплює садочок, треба би. На території Старостинського округу немає жодного поля зі штучним покриттям. У Загатянській ЗОШ учні не забезпечені належним простором для занять спортом. Є стадіон, є площадка біля школи. Стадіон не дуже у плохому стані. А що там не так? Там лавіці подбивані і ті кімнати, що там як роздівалка та поламати. Ми би хотіли, щоб покращили. Щоб поклали майданчики, щоб діти могли гратися, поремонтували ці вообще забори, зайнятися спортом нігде. Могли б все краще зробити. Так-то я не знаю, що сказати. У селі ремонтні роботи автошляхів не проводилися вже досить давно. Жахливий стан дорожнього покриття не лише приносить дискомфорт водіям, але й тягне за собою ряд інших проблем, які старості та жителям громади доводиться вирішувати самотужки. Критично у зв'язку з тим, що не можуть автобуси вчасно довозити діток до школи, часто поломка автобусів, відповідно більша трата пального йде. Ну, тобто є багато таких факторів, які впливають дійсно на стан дороги, впливає на подальше життя у нашій громаді. Жителі громади і не пригадують, коли у селі було якісне асфальтопокриття. Так само і не пригадують, коли в останні бачили депутатів, які свого часу обіцяли подбати про належний стан доріг. Щось було, щось допомагали, а так дуже, то ні, не допомагають. Так, ну треба, дуже нам би треба дорогу зробити, бо дорога в нас у катастрофічному стані. Ви самі бачите, яка в нас дорога. У нас тут ями, розумієте, які були, а потім наш берег засипав глину. Ну таку, як десь може з кар'єрами. То й взагалі такі ями були от, на обочині. Нас тут не на завиду. Так ми їхали туди. То тут до Бесятків наші ями тут встануть на вічне віки. Розумієте, як то? Я вже забув, коли балотою був. Може, років 5, Оксана, жінка, його теж як у депутати йшла. На дитсадок, як там вікна, двері поміняли, і будьте здорові. Потрібно, щоб дороги були кращі, то з цими дорогами нікуди не доїдеш. У нас там в березі взагалі страхування. Там машини їздять. Буксують у березі, то неможливо проїхати. Покращувати хоча б частково стан автошляхів жителі громади змушені власними силами. Своїми силами пробували, скажімо, засипати дорогу, якщо мова йде про дорогу, то засипали у Гату, тут у лісі у нас. Але, то, як виявляється, то буквально на місяців 2-3. Проте деяким народним депутатам не цікаві проблеми їх же виборців. Місцеві кажуть, народні обранці з'являються тут лише перед виборами. Проте забувають виконувати власні обіцянки. Ви їх позвідаєте. Я простий чоловік, трудяга. Ну, а вони, коли треба їм, коли вибори, як щось, то все туди знають так подлизатися. Ну, це по-нашому. А то їх треба звідати. За балогу я так не чую, я сама працювала в сільській раді, коли я працювала, туди приходила. А тепер... Керівництво громади зверталося за допомогою, проте глобальних результатів це не дало. Зверталися до нього, він був
Ну, то десь було років два тому. Більше на дорогу склонялося, все. Схилялося до дороги, до дорожніх проблем, адже, ну, то найголовніше наразі. Жителі Загаття, як і всі інші громадяни, потребують належних умов проживання у рідному селі. Кажуть, що хочуть, аби депутати, за яких громада в свій час віддала голоси, нарешті перейшла від слів до дій.